Починаючи з перших днів весни, посівна – головне слово для аграрів. Як сіють, чим удобрюють та якого врожаю зернових чекати на Дніпропетровщині? Про це та багато іншого будемо говорити з директором Інституту зернових культур Владиславом Черчилем. Доброго вечора нашому гостю. Доброго вечора. Отже, весна ще не закінчується, а посівна вже на завершальній стадії, так? Триває. Я би не сказав, що вона на завершальній. Вона триває. Ми на сьогоднішній, можна сказати, що завершили посів ранньої ярової зернової групи, але на черзі пізня ярова група. Є чим хвалитися вже. Ось завершили, ви там добрі плани склали, все йде по плану, ніяких складнощів не виникає і не виникне. Ну, складнощі були, тому що, в принципі, весна вже зрозуміла, що вона пізня. Вона така затяжна, прохолодна весна. І темпи хід посівної кампанії, вони дещо повільніші, ніж в минулому році, але ми не набагато відстаємо від минулих років. Всього на сьогоднішній день посіяно у нас в області понад 130 тисяч гектарів ярого ячменю, 16 тисяч гороху посіяно, 3,5 ярої пшениці, 1,1 овесу, тобто все практично, що заплановано, воно вже зроблено. Аграрії вже підживили азимину. Азимина, хотілося б сказати, що в доброму стані. Десь понад 50% всіх посівів в доброму і близько 40% в задовільному. Практично дуже мало. А чому зима ж була нормальна? Зима була нормальна, але в минулому році дуже багато хто із-за погодних умов пізно посіяв. І ці пізні посіви, вони, як правило, слабкі і зрідження. Але от завдяки от такої тривалої, затяжної і дощової весни, в принципі, навіть ці посіви, вони непогано розвиваються на сьогоднішній час. Тобто загибелі практично немає, вона менша відсотка. Можна очікувати, що в майбутньому може бути непоганий врожай, якщо умови складуться позитивно, скажімо так. А ось скажіть, будь ласка, які кожного року там багато опадів, нестача опадів, холодно, не холодно, вчасно, невчасно. Які мають бути ідеальні умови у нашому регіоні, у наших широтах, для того, щоб ви 100% могли спрогнозувати, що буде добрий врожай? Головне було, щоб була волога і тепло. І вчасно внести доброго. Буде а волого це скільки там? Через день дощ, чи кожного дня, і чи там раз на тиждень? Він не потрібний. Значить, хоча б та норма, яка кліматична для нашого регіону, вона є, от хоча б оця кліматична норма випадала. І, в принципі, ми будемо з урожаєм. Ну, а головне, щоб ці дощі випали вчасно. Тому, коли дощі йдуть вже, коли необхідно збирати пшеницю, то, безумовно, це вже негативно впливає як на сам врожай, так і на його якість. Так, про технології, про захист рослин. Чим захищають зараз від шкідників? Ви сказали, що там добрива внесли вже, да, які заплановані. Ну, добрива – це підживлення, скажімо так, для того, щоб сільськогосподарські зернові культури, вони добре розвивались. І, безумовно, у нас є декілька таких агрозахідів захисту, це не тільки від комах, але і від грибків, інших хвороб, також від бур'янів, бо бур'яни – це теж така проблема, досить така значна. На сьогоднішній день поки що ніяких застарог немає. Все в нормі, нижче цього проблема. Для людей безпечно, тому що гербіциди, безумовно, будуть носитися, бо, як правило, їх носять на 100% площі для того, щоб не контролювати бур'яни і вони не розповсюджились. А то, що торкається інсектицидів і фунгіцидів, це при необхідності, скажімо так. На сьогоднішній день я поки що не бачу, тому що оця повільна весна, вона призвела до того, що і навіть і шкідники, і хвороби, вони теж повільно розвиваються. А скажіть, є зараз якісь підсилювачі росту? Ну, те, що люди, так, люди вважають хімікатами рост, усе. Да, є, так. Є, дійсно є, але те, що торкається саме
зернової групи, ну, я вважаю, що тільки має значення, це ретарданти, вони зменшують ріст зернових культур, зазвичай їх приміняють на озимій пшениці чи на озимому ячмені для того, щоб вони не переростали. А ті, що стимулюють розвиток, ну, зазвичай дуже рідко є комплексний різне, там мікроелементи додаються, дійсно необхідно, особливо якщо там формується якість врожаю, це, да, це необхідно. А саме стимулятори росту для розвитку, їх частіше всього використовують в овочництві, при вирощуванні ягід, фруктів. От деякі стимулятори росту можуть змінювати, наприклад, архітектоніку грони виноградної, ну, наприклад. Можуть архітектоніку самого яблука змінювати, ну, плоду. Тобто приміняють, але не на зернових культурах. Да. Так. Ви сказали, що для людей безпечні ось ці хімікати, буду називати їх, добрива, да, так ви сказали. А для, наприклад, бджіл. Пасічники скаржаться, що там бджоли страдають від того, бджоли, що бджоли страдають рослини. Від інсектицидів, як правило. Так, так. Ну, дійсно, це дуже значна проблема, особливо якщо аграрії вносять, значить, ці пестициди в період квітування, коли масовий еліт бджіл. Ну, да, є деякі правила внесені. Зараз дуже активна законодавча база розробляється відносно правил і часу внесення цих, ну, скажімо так, небезпечних препаратів. Ну, але у нас є такі не дуже сумлінні. Ну, який компроміс? Ну, треба, щоб всім було добре. А то тут добавляють, компроміс, я вважаю, зникає. Що вносити пестициди в період льоту бджіл – це небезпечно. Небезпечно для всіх. Угу. І цього робити, ну, не потрібно. Про насіння. Що сіють зараз? Угу. Вітчизняне, закордонне, чи те й те? Яке, ну, краще? Це таке вже, скажімо так, найбільш актуальне, часте питання відносно того, що сіють, як сіють, чим сіють. Ну, хотілося б сказати, що, ну, десь приблизно 50/50, якщо по всім культурам, це іноземне і вітчизняне насіння, але є культури, де, безумовно, переважають саме іноземні гібриди та сорти. Ну, к таким культурам відносяться соняшник, кукуруза, ріпак. Тобто, ну, є така проблема, краще? Є така проблема, що більше. Ну, я би не сказав би, що краще. Це може така вже стереотип такий, значить, формувався, що ми вважаємо, що іноземне, воно краще. Краще. Але тут можна сказати, що те, що створено тут, воно створено в цих умовах і для цих умов. Тобто генетично наші сорти і гібриди, вони краще за іноземні. І це останнього часу видно в зв'язку зі зміною клімату, що часто іноземні сорти і гібриди, вони тут не мають такого успіху, як вітчизняні. Тому дещо останнього року збільшилось відсоток саме вітчизняних гібридів і сортів в виробництві. Ну, таким, можна сказати, каменем притикання, значить, є те, що насінництво іноземних, воно начебто краще. Але останнього часу у нас доволі таки непогана і вітчизняна база насінницька розвивається. І я вважаю, що у нас є підприємства, які доволі непогано доробляють насіння і виготовляють його. І воно нічим не гірше за іноземне, а інколи навіть і краще, тому що у нас підходять більш комплексно ці проблематики і більш науково, скажімо так. От дуже непогані комплекси побудовані, вітчизняні комплекси в Черкасах, в Синельниково, неподалеку від Кременчуга компанія «Ростагро» теж.
І вони, як правило, постачають на ринок насінництва дуже якісне насіння. Нічим не гірше за іноземне, а навіть, я вже казав, що може бути і краще. А ось Україна постачає за кордон насіння. Чи є якісь дані, як приживається там, що краще, наше? Ну, як приживається в наш іноземне? Тут треба дещо диференціювати, як вона постачає. Дійсно, у нас, для нас навіть відкрилася Європа. Але для того, щоб ми постачали туди насіння, там ще треба зареєструвати ці сорти і гібриди. Ну, там є певні правила, також ми, стандарти. Ми дуже непогано працюємо на ринки стран СНГ. Ну, це Білорусь, в першу чергу, Казахстан, Узбекистан. Там ну, непоганий відсоток експортується нашого насіння. То, що касається Європи, то в основному туди вивозиться насіння іноземних компаній, ті, що виробляються тут в Україні, а потім вони експортують за кордон це насіння. Ну, так от сталося, що у нас останні роки був профіцит по виробництву насіння, і, в принципі, продати насіння було доволі таки важко. А на сьогоднішній день, от в цьому році, дуже чітко вже ми бачимо дефіцит. Я думаю, він зв'язаний, перш за все, з тим, що багато компаній вони ушли з цього ринку, з-за того, що ну, не виправдовували ці затрати, які несли вони з тією ціною, яка була на ринку. Але на сьогоднішній день ситуація трошки повертається в іншого боку. Я думаю, що з цим дефіцитом може ну, знову позбавитись цей ринок, ринок насіння. Ви знаєте, останнім часом на полицях магазинів багато імпортної продукції, там гречка, рис імпортний, борошно, навіть польської продукції я особисто там багато бачу. Це говорить про те, що нашої не вистачає? Чому так? Ну, то, що торкається саме рису, скажімо так, ну, це взагалі така південна культура. Ну, і точно те, що у нас вирощується, цей рис, навіть є інститут рису, то це, може, можна сказати навіть, що це виняток. В принципі, ну, наша країна – це не рисова країна, але, так, тим не менш, ми доволі таки не… Ну, значний обсяг виробляємо, і як мінімум десь 40-50% потреби покриваємо значить, ринку рису. Ну, безумовно, ми не можемо повністю 100% покрити. Раніше так, це виробництво було це погодні, у нас і в Криму, так, але зараз ми там не контролюємо цю ситуацію. Відносно гречки, я хочу сказати, да, є дійсно проблема останнього часу, її стали менше сіяти. Ну, але і споживання, я не думаю, що воно настільки у нас зростає, споживання гречки. Справа тим, що це ми традиційно споживаємо гречку. В Європі вона вважається взагалі лікарською культурою для яких дієтичних харчувань. Також враховуючи, що у нас добре, постійно розвивається цей напрямок дієтології. І не одної гречкою єдиною, скажімо так. Їжте раніше... менше гречки. Ні, та на здоров'я їжте стільки завгодно, але я із свого... дорога вже. Надо. І свого досвіду хочу сказати, що, в принципі, вона вже не є політичною культурою гречки, як було це раніше. У нас інші переваги вже, да? Так, дякую вам. З врожаєм пообіцяли, все буде добре, ціни на хліб також, мабуть, тоді будуть стабільними, якщо врожай добре. Важко сказати. Я думаю, це що не від аграріїв на, залежить. На хліб, да, по-перше, це не від аграріїв залежить. Вони будуть зростати, тому що зростає ціна на зерно, а зерно – це 40% вартості хліба. Ну, зростає не тільки зерно, зростає все. І логістика зростає, і платня зростає заробітна, і інші там електроенергія, які необхідні для виробництва. Ну, і хотіло би сказати, що від 15 до 30% йде витрат на реалізацію. Це ж теж, от, де можна було зекономити, скажімо так, але
не дозволяє нам ринок це зробити. Ну що, дякую вам за інформацію, за візит до нашої студії, все пояснили. І я ще раз дякую нашому гостю. Про посівну, важливий період для аграріїв, говорили із директором Інституту зернових культур Владиславом Черчилем. На цьому все. І з понеділка зустрічайте у цій студії Артура Терещенка. Він розповідатиме про події наступного тижня. Я дякую за увагу, гарних вихідних і до побачення.